Уже цього літа відкриють відремонтовану частину площі Петефі. На в'їзді до вулиці Льва Толстого тривають завершальні роботи. Далі другу сторону скверу перекриють. Тут проводитимуть підготовку до заміни інженерних мереж. Роботи планують завершити до зими, а далі наземні – прокладання бруківки та ремонт тротуарів. Вартість усього проекту – 32 мільйони гривень. В якому вона буде стані, ви розумієте, так, що ці всі розриття, розкопки, які ми будемо робити, ми будемо ісходити із того, що у нас по факту на даному місці буде. Затримається воно на місяць, добре, на два теж, але ми постараємось по максимальних датах прийти все-таки до зимнього періоду, для того, щоб там по цій території мешканці могли вільно рухатись. На завершальній стадії ремонт набережної Незалежності. Я от сьогодні мав зустріч у губернатора, і я згадую ці моменти в минулому році, коли приїхала компанія, яка знімала фрезуванням, займалася цього проїжджої частини набережної Незалежності, і фактично нам заважали це робити. Тривають капітальні ремонти і в школах Ужгорода. В минулому році розпочалося, і продовжуємо в цьому році. Роботи завершені по капітальному ремонту фасаду лівістичної гімназії. Також зараз продовжуються роботи по благоустрою шкільного дворика самої цієї гімназії. Відповідно, фасад виконаний відповідно до вимог архітектури. Зокрема, завершено ремонт на вулиці Собранецькій та Шумній. Міський голова також пояснив, що через блокування тендерних процедур міська рада не могла викосити бурчівник.